Повний ексклюзив. Співачка Настя Каменських поділилася подробицями власного весілля. Виявляється, вона не з першого разу сказала «так» майбутній сукні. Усі варіанти примірок зірка знімала на відео, яке лише зараз викладе на свій YouTube-канал. Ця серія буде, де я міряла сукні різні, дуже багато. Зі мною була мама, подруги. Нагадаємо, що Каменських виходила заміж у білосніжній сукні конструкторі від ізраїльського бренду Галія Лагав. Коли ти одягаєш, ти розумієш, боже, це воно. І ти сідаєш і наївся того весільного торта. А ти все одна така худенька в ньому.